У селищі Заболоття в останній земний шлях провели молодого героя Дмитра Арандарука. Нагадаємо, солдат Дмитро Арандарук, якого з 16 грудня 2023 року вважали зниклим безвісти, того ж дня загинув на сході у результаті атаки ФПВ-дрона з боку противника. Віддати останню шану герою зібралися рідні, друзі, побратими. На кладовище розділили гіркий коровай. А військові тричі відсалютували, шануючи подвиг хлопця, який віддав життя за кожного з нас.